моя Україна, з 30-ю річницею незалежності України. Україна, золота, чарівна сторона. Земля. Чарівна сторона, земля рясно уквічена, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити любов до краю, де народилися і живуть. Нові часи, нові завдання, нові вимоги. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ми – майбутнє України. Тож своїми знаннями, працею, здобутками будемо підносити її культуру, своїми досягненнями будемо славити її. Сьогодні провідні творчі колективи міста об'єдналися в один великий концерт, щоб разом з вами відсвяткувати 30 років незалежності України. Представляємо вам програму у виконанні міського театру народної музики «Обереги». Я не знаю, що за произведення, є в Україні, або
Yeah.
український хор «Світанок». Україно, матінко моя. Освячені любов'ю ми розправим крила, тільки що
щоб у нас дорозі вистачило сили. Вистачить кохання в нас на всі, на весь світ, на весь світ. Нам кохані чути допоміг. Браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом, волошковим полем. І освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом, волошковим полем. І освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом, волошковим полем. І освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили. Thank you.
Пані та панове, радо представляю вам Народний оркестр народних інструментів імені Петра Васюри. Диригент Костянтин Трикозюк. Yeah.
Вітаю вас, дорогі друзі, з Днем Незалежності України! Сьогодні свою творчість вам дарували кращі колективи міста Харкова. Зі святом вас! На все добре! Thank you.
Зависимо от греха. И от этого греха Христос может тебя освободить. Иисус Христос до того и пришел, чтобы дать настоящую свободу каждому человеку. Он сказал такие слова: «Придите ко мне, все труждающие, в грехах, пороках, всякой вот этой, всех зависимостях. Придите ко мне, и я успокою вам, вас, и найдете покой душа ваша». Ты найдешь покой не в алкоголе, не в наркотиках, не в других каких-то зависимостях. Ты найдешь только покой в Иисусе Христе. Потому что у всех нас, вот там есть в глубине нашей души, есть такая яма, которую человек...